Волейболістки «Хіміка» допомогли збірній України вдало завершити відбірковий турнір Чемпіонату Європи 2019. Українки здолали збірну Норвегії 3-1. У складі жовто-блакитних весь матч відіграли три гравці «Хіміка» – центральна блокуюча Дарина Дрозд та ліберо Христина Немцева. А 16-річна єднальна Дарина Волоконь взагалі дебютувала у дорослій збірній. Вона стала однією з наймолодших дебютанток в історії України, які виходили в стартовому складі. На її рахунку 5 очок. Дрозд стала найкращою в команді за кількістю блоків, зробивши їх 4 рази. Немцева брала подачу 18 разів, не припустившись при цьому жодної помилки. Найкращим снайпером гри стала екс-волейболістка «Хіміка», капітан збірної Надія Кодола. Неї 25 балів. Таким чином наші дівчата здобули 4-ту перемогу у групі С і завершили турнір на 2-му місці. Жеребкування фінальної частини Євро-2019 відбудеться 23 січня у Стамбулі, а сам турнір – у серпні-вересні в 4 країнах.